2 липня на календарі. В ефірі вечірній випуск новин. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Перекриття дороги вимагають ремонту. Безпечне місто, поліція стає ближчою. Ралі автоветеранів за межами Шенгену. Споживчі ціни, вартість продуктів. Минулу добу збройні формування Російської Федерації 25 разів порушили режим припинення вогню. З них 13 разів із застосуванням заборонених Мінськими угодами мінометів калібру 120 та 82 мм. Противник відкривав вогонь по наших захисниках з гранатометів різних систем, озброєння БМП, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Про це повідомляє прес-центр штабу ООС. В результаті ворожих обстрілів двоє українських військовослужбовців загинули, ще двоє отримали поранення. Ну і далі ще одна важлива інформація. Торгівля мовою не зупинить Росію, бо справжня мета агресора – зупинити рух України до НАТО та ЄС. Про це у відеозверненні заявив п'ятий президент України Петро Порошенко. Лідер Європейської солідарності закликав усі проукраїнські сили об'єднатися і підписати хартію – своєрідну клятву про наміри привести країну до обох альянсів і забезпечити мир та добробут громадян. Пролунала пропозиція надати російській мові статус офіційної на Донбасі. Але торгівля мовою не принесе Україні жодних дивідендів. І точно, точно не зупинить Росію. Бо Росія прийшла не по Луганськ, не по Донецьк, навіть не по Крим. Головна мета реваншу – зупинити наш рух до членства в Євросоюзі і НАТО. Повернути нас в сферу впливу Росії від Донбасу до Галичини всю Україну. Росія розуміє, що вступ України до цих двох союзів – це 100% гарантія миру, безпеки українців і незалежності всій країні. Європейська солідарність, наші дипломати і юристи розробили фундаментальний документ – Євроатлантичну хартію. Це і як клятва, і як присяга, і як план узгоджених дій різних політичних сил з метою прискорити вступ України до НАТО. І там не просто слова. Там чіткі зобов'язання, які вже нікому не дозволять вільнути хвостом в разі зміни політичної кон'юнктури. Ми розраховуємо, що до хартії приєднаються інші політичні сили, і ми не просто розраховуємо, а наполегливо пропонуємо це зробити. Ми віримо, що входження України до вільної і демократичної Європи та вступ до НАТО забезпечить мир, спокій, безпеку та заможне життя нинішнім і наступним поколінням українців. На Закарпатті проходять міжнародні навчання військових по програмі, що відповідає стандартам НАТО. 40 військовослужбовців британської армії поділяться навичками з українцями щодо тактичної та контрснайперської підготовки та тактичної медицини. Про це повідомив Богдан Петрик, начальник прес-служби 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. У навчаннях зайнято близько 600 військових 128-ї бригади. Для навчань розроблені окремі модулі для піхоти, сержантів та командирів взводів. Такі навчання дають можливість на практиці ознайомитися з досвідом британців. Також в кінці навчань військові отримують сертифікат про проходження курсів. Віце-прем'єр Павло Розенко не бачить підстав для притягнення міністра закордонних справ Павла Клімкіна до дисциплінарної відповідальності за ноту до Міністерства закордонних справ Росії щодо полонених моряків. Так віце-прем'єр відреагував на відповідне звернення президента Володимира Зеленського до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Жодних підстав для притягнення міністра закордонних справ України Павла Клімкіна до дисциплінарної відповідальності я не бачу. Вважаю неприпустимим зведення політичних рахунків за професійну і фахову позицію міністра, висловлює свою думку Розенко у Фейсбук. На його думку, нота МЗС України на пропозицію Росії обміняти полонених російським режимом моряків на визнання Криму частиною Росії професійна, вчасна та правильна по духу і за змістом. Політична партія «Слуга народу» перевіряє інформацію про російське громадянство Михайла Соколова, який балотується до Верховної Ради України під номером 99 у виборчому списку партії. Про це в інтерв'ю «Цензорнет» повідомив голова «Слуги народу» Дмитро Разумков. Якщо історія з громадянством Соколова підтвердиться, то дійсно будемо приймати рішення, додав Разумков. Нагадаємо, Соколов не єдиний кандидат від «Слуги народу», до якого у ЗМІ та громадськості виникли питання. Наприклад, під номером 78 у списку йде Ольга Кавун. Разом з батьком вона володіє ресторанним бізнесом на території анексованого Криму.
Також нещодавно на Закарпатті з'явилася інформація про те, що команда «Слуги народу» висунула мажоритарником фаната Російської Федерації. Про це на збереженому зображенні мажоритарник від партії «Слуга народу» поширив допис публічної сторінки «Я люблю тебя, Росія». Після поширення зображення в соцмережі Facebook відповідний допис на сторінці Вадима Носа зник. Про це повідомляють закарпатські ЗМІ. Український співак Олег Винник висловив підтримку аграрній партії Михайла Поплавського. «Я підтримую аграрну партію, тому що мені близька її ідеологія. Я виходить з села і пишаюся цим», – сказав Винник. Він також висловив думку, що сільська молодь має залишатися у селі. «Мені хочеться, щоб наша сільська молодь не їхала до Європи, а навпаки наше село стало європейським», – зазначив співак. В Ужгороді експерти розповіли про перебіг передвиборчої кампанії на Закарпатті. Тож, чи є порушення та які прогнози дають фахівці щодо явки виборців, дивіться у сюжеті моїх колег. Позачергові вибори до Верховної Ради, які відбудуться вже менше ніж за 3 тижні, пройдуть за старою змішаною системою. Половину складу парламенту обиратимемо за пропорційною системою, тобто за партійними списками. Іншу половину – за мажоритарною системою. Це означає, що громадяни повинні обрати собі такого депутата, який захищатиме інтереси закарпатців у Верховній Раді України та й надалі зможе залучати ресурси на розвиток краю. Але мажоритарка – це конкретні речі, конкретний план дій, зроблю то, так далі, так далі, так далі. Цього немає. Є або такий підкуп на округах, або фейки. Чому вони вже зараз не працюють з порядком денним в парламенті? Я бачу, що вони там, хто на морях, хто де. Типу, камон, ви будете народними депутатами, ви будете представляти регіон. Ви маєте працювати, у вас буде зарплата, у вас буде якийсь штат, ви маєте ухвалювати закони. Я не кажу, що зараз вже мають вони пропонувати якісь законопроекти, але чому зараз вони не працюють, принаймні, з набором команди? На Закарпатті є 6 виборчих округів, а це означає, що регіон у парламенті представлятиме 6 депутатів-мажоритарників. Це також радянська, абсолютно радянський стереотип. Чим більше людей приходить на вибори, тим краще. Та ні, та не має це абсолютно ніякого значення. Хто хоче, той йде, той голосує. А той, якому все одно, та краще, якщо він не голосує. Ефективність нових облич, коти балотуються до Верховної Ради, політологи схилі не ідеалізувати. Якщо говорити загалом про Закарпаття і про 68-й виборчий округ, то буде вестися боротьба в основному це між діючими депутатами, які вже є депутатами Верховної Ради, і новими представниками, які десь будуть з ними конкурувати, будуть їх критикувати, десь певному дискредитувати. Ну, а старим депутатам треба буде давати звіт і, знову ж таки, десь будувати плани на майбутнє і пропонувати, що вони взагалі здатні зробити наступні 5 років. На думку професора Сергія Федаки, на закарпатських округах переможуть кандидати з парламентським досвідом. В цілому ж, якщо брати 6 закарпатських округів, то дуже я сумніваюся, що пройдуть якісь нові обличчя. Гадаю, що на кожному із 6 округів переможуть люди вже із парламентським досвідом. І, можливо, це не найгірший варіант порівняно із тою хвилею дилетантизму, яка зараз насувається на керівні органи України. Нові обличчя – це хто? Типу, це просто молодь, яка, ви запитаєте у них, що таке політична влада. Або чи читали вони, бодай, не знаю, там, Макіавелі. Це найбільш попсовий політологічний автор, умовно кажучи, хоча не менш ґрунтовний. Я кажу, що дуже є велике питання, що таке новий кандидат. Тобто, що він може запропонувати? А от що точно потрібно Закарпаттю, наголошують експерти, так це продовження спільної роботи закарпатських депутатів-мажоритарників задля вирішення пріоритетних проблем краю. Я дуже хотів би, щоб все-таки позитивні елементи згрупувалися, і ми отримали ще один продукт в результаті парламентських виборів. Це активну регіональну групу народних депутатів. У цілому ж експерти зауважують, що виборці повинні вимагати від кандидатів-мажоритарників конкретний план дій на наступні 5 років. Ви вимагаєте від кандидатів більше щирості. Хай вони конкретно розповідають, що, як вони будуть робити. А не от, ви за мене проголосуєте, а ми там розберемось. Ну, типу, або, ой, ви знаєте, там, якби, я мусив так зробити.
В Ужгороді знову мінували усі дитсадки. Повідомлення про замінування ДНЗ Ужгорода сьогодні надійшло на електронну пошту управління ДСНС України в Закарпатській області. На місцях працювали спеціалізовані бригади. До батьків звернулись з проханням забрати діток додому і не панікувати. На щастя, вибухівку не знайшли. Народний депутат України Роберт Горват спрямував звернення до міністра культури України Євгена Нищука через ситуацію з історичними підвалами, віднайденими в Ужгороді під час будівельних робіт на площі Поштовий 4А. За словами депутата, будівельні роботи ведуться в історичній частині міста і не можуть розпочинатися без відповідного погодження Міністерства культури. Однак, навіть якщо таке погодження є, у випадку, якщо під час будівництва виявляють знахідку археологічного або історичного характеру, виконавець робіт зобов'язаний зупинити їх подальше проведення і протягом однієї доби повідомити про це відповідний орган охорони культурної спадщини. А тому звертаюся до міністра Нищука із проханням вжити заходів і припинити проведення будь-яких робіт на об'єкті будівництва на площі Поштовій 4А в Ужгороді. Окрім того, чекаю на інформацію про наявність експертного висновку за результатами наукової археологічної експертизи. Цікавий також, чи погоджував Мінкульт проект цього будівництва від самого початку, заявив Роберт Горват. На Рахівщині вже вкотре блокували дорогу. Жителі сіл Богдан та Луги перекрили рух автотранспорту на автошляху Н-09. Люди вимагають завершити ремонтні роботи. Мої колеги були на місці події, тож далі більше. Фірма закаже, пут, тран, я забув, як? І вони кажуть, що гроші є, але вони їм не хочуть заплатити ці гроші, того, що вони зробили некачественну роботу. Але люди ждуть, ми вже ждемо, я не знаю, скільки можемо ми ждати, розумієте? От в чому вопрос. Учасники акції кажуть, якість ремонту не задовольнила замовників ЗОДА і підрядник пішов, не виконавши роботу до кінця. Після зими ця дорога почала розсипатися. Ця дорога почалася після зими повністю розсипатися, розумієте? Ну, і от тут така патова ситуація. А вони їм не хочуть доплатити за дорогу, аби вони далі робили, а ці просто кажуть, що ви нам не заплатили і ми не йдемо дорогу, розумієте? І не хочуть переробляти дорогу. Жителі кількох сіл Рахівщини опинились в патовій ситуації, ставши заручниками бюрократичної тяганини. Кажуть, неодноразово звертались в різні інстанції всією громадою. 1500 підписів ми зібрали за 3 дні. Це жителі Богдан Луги, Росток і Богданської долини. Це за 3 дні ми зібрали 1500 підписів, що так, ми навіть не дуже активно ходили мляво. Жахливий стан дороги змушує жителів чи не кожного місяця відвідувати СТОТ. Техніка не витримує таких випробувань. Місяць назад усю ходову робив, 8 тисяч платив за все, зараз уже обратно гремить. Місяць тому ми їхали теж з батьком, в яму скочив, колесо злетіло і трохи під берег не залетіло. Найскладніша ділянка дороги на шляху до села Луги. Особливо важко їздити взимку, кажуть місцеві. Машини ся ламають роками. Ліса вивозяться, але ліса мусять вивозити, тому що вони платять податки. Все, і так цей новий директор лісгоспу нам допомагає. Тобто вони вже за свої кошти хотіли засипати хоча б гравером, аби можна було пройти. Не дай Бог, люди хворіють, довести невозможно. Зима так же само, зиму взагалі катастрофа тут. За словами місцевих, нинішня акція була лише попереджувальною. Якщо їхні вимоги не будуть почути, акцію обіцяють повторити знову і зробити більш масштабною. А от на Іршавщині роботи йдуть повним ходом. Вже зовсім скоро Іршавська громада та жителі села Ільниця зможуть побачити оновлені дороги, що покращить життя жителів не лише прилеглих будівель, а усього Іршавського району. Вирішення проблем дорожнього покриття, що вже тривалий час бентежить жителів Іршави, йде повним ходом. І скоро Іршавська районна лікарня, що давно потребує ремонту оточуючих її доріг, зможе покрасуватися новим асфальтним заїздом. Починається здійснювати ремонт прибудинкової території, поза як знаходилася в край поганому стані. Тому було прийнято рішення здійснити під'їзну дорогу до реанімаційного відділення шириною 6 метрів, щоб безперешкодно можна було доїхати до швидкій допомозі і надати оперативну допомогу хворим людям. Об'єм робіт дійсно вражає, як частковий, так і повний ремонт дороги почнеться з самого в'їзду на територію лікарні. Загальна площа даного об'єкта складає близько 370 квадратних метрів. Це також буде сплошний асфальт і під'їзна дорога, здійснено ямковий ремонт. Із тими розмірами, які тут передбачені, тут планується 370 квадратних метрів. Робота просувається добре, погода нам якраз відповідає виконанню наших дорожніх робіт.
зробили ми щебіневе покриття, а тепер кладемо верхній слой асфальтобетонного покриття на даній площадці перед районною лікарнею. В той же час не зупиняються роботи і в селі Ільниця. Жителі ЕКО незабаром зможуть побачити готову асфальтну стоянку неподалік від церкви адвентистів сьомого дня. Одним із зацікавлених у успішному виконанні роботи виступив Іван Капітан, пресвітер церкви. Цю роботу ми почали досить давно, вже 3 роки тому. Це не лише наша тут парковка, а взагалі часто стоять на ній сільські машини жителів села. Але ми хотіли її облагородити. Освітлити хочемо. Розчертити, щоб було видно, де хто має стояти, озеленити, щоб було красиво так, як тут. Закарпатець перевіз через КПП Чоп-Сахонь контрабанди на 8,5 мільйонів форентів. На угорському боці митники помітили, що в автомобілі є механічні втручання. Саме тому і вирішили детально перевірити транспортний засіб. Ретельне обстеження автомобілю показало наявність контрабандних цигарок. Так, під бампером, мінівена, під сидінням та в багажному відділенні митники знайшли майже 7 тисяч пачок прихованих цигарок, які оцінили на суму 8,5 мільйонів форентів. Митникам водій зізнався, що хотів отримати за перевезення контрабанди $200. Йому оголошено підозру у скоєнні злочину. На Закарпатті судитимуть начальника одного з управлінь облдержадміністрації, якого викрили при отриманні $400 хабара. У ході досудового розслідування встановлено, що посадовець вимагав вказану суму від Закарпаття за сприяння у вирішенні питання щодо переоформлення права власності на транспортний засіб, який належить інваліду. Викрили посадовця у його робочому кабінеті безпосередньо після отримання хабара. Відповідно до обраного судом запобіжного заходу, підозрюваний у хабарництві перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Поліція Закарпаття презентувала громадськості проект «Безпечне місто», який діятиме в месенджері Telegram. Основне завдання новації – покращення роботи поліції та налагодження ефективної комунікації правоохоронців із суспільством. Повідомити про злочин онлайн поліцейські Закарпаття закликають жителів області приєднатися до групи «Безпечне місто Ужгород» і «Безпечне місто Мукачево» у месенджері Telegram. Цей даний проект, він мета яка? Це оперативне реагування на всі повідомлення про порушення як кримінального характеру, адміністративного характеру, так і надзвичайних подій. Кожен громадянин, мешканець Закарпаття може підключитися до даної програми, до даного проекту, якщо бачить якусь ситуацію кримінального чи адміністративного характеру, чи якоїсь надзвичайної події, в даному месенджері Telegram відправляє до нас інформацію, на яку ми оперативно реагуємо. Кожен учасник групи може надати сюди інформацію про злочин, отримати юридичні консультації чи то дізнаватись новини про розкриття резонансних злочинів. Правила користування прості, розповідають поліцейські. Повідомлення абонента повинно містити, коли надходить найбільше інформації і суттєвої. Тобто вчинення кримінального чи адміністративного правопорушення, місце скоєння, вулиця і точної адреси, якщо є можливість така, може бути, що немає, фото з місця події. Це дуже суттєво буде впливатись. Правоохоронці ж інформують про перекриття руху на окремих ділянках доріг у святкові дні, схеми об'їздів, а також надаватимуть інформацію про заходи, які проводить поліція, прохання допомогти у розшуку тощо. На одному із комп'ютерів встановлена ця програма. Інспектор відділу служби 102 буде перечитувати оці дві дані групи, міста Ужгорода і міста Мукачево. Якщо буде бачити кримінальні правопорушення, надходження повідомлень про кримінальні правопорушення або адміністративні правопорушення чи події, він буде виводити це на екран. Долучитися до каналів можна шляхом пошуку у Телеграмі за назвою групи «Безпечне місто Уж» та «Безпечне місто Мукачево». Телеграм-канали запровадили ж для покращення роботи правоохоронців у плані реагування на заяви та повідомлення громадян про скоєні правопорушення та злочини. В Ужгороді школярі знайшли чужий паспорт та віддали патрульним. Цієї суботи двоє школярів знайшли чужий паспорт поблизу однієї зі шкіл на набережні Незалежності в Ужгороді. Хлопці звернулися на спецлінію 102 та повідомили про знахідку. Далі паспорт передали екіпажу патрульних. Документ повернуть власнику. Підвищення цін на споживчі товари чи не найбільше турбують пересічних громадян. Люди скаржаться на те, що вартість продуктів збільшується швидше, ніж ростуть їхні зарплати. Які нині тенденції на ринках, мої колеги дізнавались.
У пошуках низьких цін громадяни, як завжди, звертають увагу саме на товар з ринку. Овочі, м'ясо, яйця та інші продукти знаходять своїх клієнтів при купівлі з рук за доступною ціною. Чи вже недоступною? Все більше і більше громадян скаржаться на стрімке підвищення цін останнім часом. Мірили з тим, м'ясо подорожало на 13 гривень. Півтора-два рази продукти всі дорожчі. На базарі стараюся не купляти, все вирощую сама. Ціни, звісно, кусаються. Якщо б були більші зарплати, тоді, звичайно, і ціни були б нам задовільні. Скаржаться люди в першу чергу на невелику кількість грошей та цьогорічні погодні умови. Тим не менш, деякі зазначають, що хоча й ціни ростуть, поки що їх можна вважати доступними. І можна лише сподіватися на те, що далі росту відбуватись не буде. Ціни? Так. Не дуже мені подобається, знаєте чому? Тому що я пенсії получаю 2900, ну 3 тисячі. А ці ціни дуже великі до моєї пенсії. На базарі так, як підвищились. Вам? Підвищились. Ні погода, жара. А ви як? Ну, ціни хотілося б нижчі, ну, але, в принципі, по 10 гривень на сьогоднішній, теперішній час можна собі дозволити. Капуста, огірок, помідор, буряк, воно трошки подорожчало, але якщо взяти мій доход, то я можу собі дозволити це купити. Самі ж продавці зазначають, що ціни на споживчі товари ще не зафіксовані остаточно і можуть змінюватись. Тож варто почекати, і через деякий час вони можуть стабілізуватись і доволі сильно покращитись. Звичайно ж, на користь покупців. Воно так інколи буває, що м'ясо коливається, ціна м'яса, то вверх, то вниз, ціна буде понижатися, бо ну, воно так буває, що підвищується, понижається. Ну, воно в пределах там, 10 гривень закупочна ціна буває, що вверх йде, вниз йде, то коливається. Багато дуже затопило теплиць, помідорки дуже пропали, капуста, картопля теж дуже страждає, ну, дожді дуже масово були і тому підвисилися ціни. А так не знаю, надіємося, що буде краще, буде дешевше. Ужгородом промчали ретро-автомобілі. Їх було майже сотня. Приїхали вони з країн сусідок і кожному авто щонайменше 50 років. Проте усі машини справні. Переконалися в цьому і мої колеги. На цій побіді з 50-х років пан Олександр приїхав до Ужгорода аж із Сваляви. Аби автівка подолала такий кілометраж, майже 5 років працював над її реставрацією, де тільки не шукав оригінальні запчастини. Машина вийшла 100% оригінал. На який сьогодні залюбки можна в неділю покататися. На ходу і ось цей Форд. Його рік випуску 1932-й. Це одна із перших моделей відомої марки. Такі Форди виготовляли в Америці. Каталися на ній представники еліти. Об'єм двигуна 3 літри, а розігнатися може до 100 км на годину. І таких олдкарів вихідними в Ужгород з'їхались близько сотні. Приїхали любителі ретро з Словаччини, Чехії, Польщі, України. А машини тут на будь-який смак та вік, і всі вони на ходу. Це марка рок випустки 73. Вона є дуже луксусна, комфортна, елегантська. У нас є історичний клуб в Михайловцях, а я ходжу на цій машині. Часто збираємо машини в клуби з машинами. Часто ходимо по екскурзіях, кожну неділю, можна сказати. Бентлі, Крайслери, Форди. Тут можна було побачити, як виглядала перша Шкода. Серед ужгородців виявилося любителів олдкарів теж чимало. Круто, круто. Тут ну, відчувається ця от атмосфера трошки. Я люблю олдтаймерів, мені подобається. Стільки машин, стільки... А там, ну, взагалі, там цей старий Бентлі, це взагалі здуріти треба, який там був. Там хлопці як, понравилось? Да. Від 6-метрових Крайслерів, Бентлі до мініатюрних Фіатів. Можна було побачити і вітчизняні запорожці, а ще авто зі шкіри.
приїхали до Ужгорода і ретро-мотоцикли. Парад відбувся у рамках міжнародного пробігу «Земплінське раллі автоветеранів». Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Ситуація на кордоні, до уваги подорожуючих, ремонт доріг, відновлення автошляхів. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимося у наступних випусках.